всі часи красива і чітка мова була синонімом успіху і високого статусу, основою соціального визнання. Це підтверджують історичні факти, наприклад, біографія великого оратора античності Демосфена, який самостійно виправив собі дефекти мови і став одним з найкращих риторів в історії. На початку було слово. А що передувало слову? Звук, почуття, намір і все це про логопедії. Ця унікальна спеціальність об'єднала в собі психологію, фізіологію, педагогіку, актуальні сьогодні нейронауки, філософський досвід, осмислення феномена мови. Немає жодної сфери в житті, для якої комунікативно-мовлінєвий розвиток не мав би значення. Мова має колосальний вплив на всі здібності людини. Вона не просто відображає розумові процеси, вона їх формує і запускає. Ця наука має давнє походження. Згадка про мовлінєві вади є в Старому Завіті і єгипетських папірусах. Медицина стародавньої Індії і Китаю дозволяла проводити найскладніші операції, пов'язані з мовним апаратом. І сьогодні дослідження мови і мозку на піку популярності. Вчені-новатори пропонують унікальні нетрадиційні способи регуляції роботи вищої нервової діяльності, щоб допомогти людям з порушеннями мови почати говорити правильно і вільно. Мотиватори з власного розвитку обов'язково включають теми про вміння висловлювати свою думку індивідуально та на публіці. Тренінги по розвитку риторичної майстерності та опанування публічних виступів мають незмінний попит, але все починається з основ – становлення мови в дитинстві та розвитку мовлення у подальшому. Логопедія – погляд через призму психології і фізіології. Вітаємо вас в програмі «Є проблема» і з вами ведучий Сергій Антонюк та Артем Щербанюк. Нагадуємо, що в нашій програмі ми розглядаємо різноманітні проблеми, шукаємо відповіді з різних сфер, таких як релігія, економіка, політика, соціальна сфера та інші, але через духовну призму. І сьогодні разом з вами ми поговоримо про логопедію. Наскільки це є болюча тема для багатьох батьків і що робити, коли ти помічаєш, що твоя дитина якось починає розмовляти не так, як тобі здається правильно. І для того, щоб розібратися з цією темою, ми запросили спеціаліста, лікаря, логопеда-дефектолога Тетяну Ляльку. Вітаємо, пані Тетяна, у нас в студії. Раді з вами зустрітися і поговорити як з фахівцем на тему, яка може здаватись комусь далекою, але насправді, напевно, виглядає так, що як ми в неї зараз зануримось, виявиться, що це серйозна тема і навіть проблема для багатьох людей. Можливо, і для нас з тобою. Можливо. Зачасту логопедія, ну, це щось таке, не вимовляєш букву, так багато сприймають. Але якщо ви, як фахівець-спеціаліст, от що це таке логопедія? Якщо можна так, я розумію, що про це можна говорити, напевно, годинами і днями. Але якщо коротко, формулювання і що туди відноситься? І я додам, це проблема фізіології чи психології, чи то і то, будь ласка. Логопедія – це наука про мовлення, яка включає в себе все мовлення, яке в нас є, яке нас оточує. А це є мовлення активне, наше мовлення з вами, мовлення називається експресивне, мовлення імпресивне, тобто те, яке ми розуміємо, розуміння мовлення, так, зверненого. Не всі люди, виявляється, розуміють звернене мовлення, не всі діти розуміють звернене мовлення. Це є звукова мова, це фонематична слух, тобто те, як ми сприймаємо звуки і диференціюємо їх, розрізняємо. І це читання і письмо, тобто писемне мовлення і читання. Це також все такі складові мовлення, і цим всім займається логопедія. Але тут цікаво, тоді виникає, що більшість людей сприймають, що до логопеда звертається, коли є проблеми з от просто з самим процесом мовлення. Там букви не вимовляє, звуки, якісь слова і так далі. Але з того, що ви описали, це така сфера, де з якою ну можна звертатися взагалі якось для ніби для розвитку, для розвитку мовлення взагалі, мислення, сприйняття. Ну, давайте розрізняти так, такі питання. Якщо дитина розвивається згідно законів природи, природня, так, а ми взагалі говоримо, що це найкращий такий фактор розвитку, природній процес, так. То нам не потрібно розвивати те, що розвивається природньо. Те, що дитина бере в сім'ї, бере від батьків, від книжечок, які читають батьки, від спілкування з батьками, зі зверсниками. Цього є достатньо. Тому таким діткам абсолютно не потрібно звертатися до фахівця. Так, вони розвертаються природньо, абсолютно, так. І починаючи з сім'ї, потім садочок, потім школа. Ну, там виробляють також. І виробляють також. Але є дітки, в яких є порушення, так, які називаються розладами розвитку. Так? Тобто щось пішло не так, якийсь відбувся збій. Таким діткам потрібно звертатися на допомогу до логопеда, до дефектолога, до психолога за потребою. Кому що потрібно? Чому? Тому що...
Оте, що я запитував, тепер відразу, от як ви сказали тільки що, що я так розумію, такий процес дуже часто, так, що от просто батьки дивляться, і дитина, ну там, наприклад, уже вік приходить, вона повинна починати говорити. Вона не говорить, наприклад, не говорить, продовжує якісь просто звуки. Або починала, потім припинила, чи починає вже говорити, явно чітко чути, що вона якийсь щось недобре вимовляє, вони звертаються до логопеда, і вже логопед визначає, так би мовити, це може бути просто проявом, але причини може бути велика кількість, те, що ви назвали, чим займається логопедія, вже спеціаліст визначає, що може бути причина. Що робити далі? Тобто, який план роботи далі? Що робити далі, який розвиток? Але ви сказали, що це може бути там, ну, якісь фізичні, фізіологічні, психологічні. То це логопедія займається і тим, і тим? Ну, і причини такі, бачите, такі можуть бути? Є і фізіологічні, ну, фізіологічні причини. Їх небагато. Насправді є така ознака порушень, як... Знову таки, відносно, в Україні ми визнаємо це як фізіологічна дислалія. Тобто дитина, там, наприклад, 4 роки чи там 3,5 в 4 роки не вимовляє якісь звуки. І ці звуки в нормі в дитини мають бути в 5 років. Угу. Але вони на даний момент порушені. І в Україні, і в країнах СНД ми це озвучуємо як фізіологічна дислалія. Міжнародні класифікації такого взагалі немає. Mm-hmm. Тобто це період активного мовленнєвого розвитку називається. Mm-hmm. Тому от є такі різниці є в діагностиці. Але ну, можемо писати так. Ну, по правилам маємо писати так, як в нас, але це не є порушення. Це є фізіологічна якби, дислалія. Що означає? Дитина в силу свого віку не вимовляє якісь звуки. Те, про що ви говорили. Угу. От дитина почала розмовляти і говорить по-дитячому, так? Або там пом'якшує, або змазує, або не вимовляє щось. Це фізіологічна дислалія. Але когось, якщо, наприклад, що це не фізіологічне, що може здавати, що тоді це там справи не, я не скажу так, не проблеми, а якраз просто це також сфера психології, але когось якраз там з батьків там, чи людей може це трохи напружити, навіть налякати, то виходить, що це що, проблеми з психікою? Ні, виходить, що коли в нас в дитини є порушення будь-яке, які батьки бачать і усвідомлюють, вони все-таки мають проконсультуватися з спеціалістом, з фахівцем. Тому що тільки фахівець може визначити, чи це є природній процес, коли дитина може дозволити собі нечітко розмовляти, а можливо, це все-таки порушення. Але ось тут, от ви кажете, порушення або розлад якийсь так. Певний. Для багатьох батьків, мені видається, це дуже важко це усвідомити і сприйняти, що як моя дитина з якимось розладом, бо зазвичай ось це слово розлад або порушення сприймається дуже, ну я так скажу, неадекватно навіть. Ну, лякає. Це в кращому випадку лякає, а це ні, і батьки або це не визнають, або навпаки починають спеціалістів навіть звинувачувати в чомусь, та що ви там розумієте, мої діти самі. То якось тут правильно себе повести батькам і правильно звернути увагу на це, напевно. Ну, бачите, на сьогоднішній час ми маємо батьків і якби, розумних, і багато читаючих, і в цей же час мало приділяючих увагу своїм дітям. На жаль. Тому що якщо брати там якийсь час, навіть, напевно, 25 років тому, то хоча що би тут такого в памперсах, так? Але памперсів не було. І кожен раз мама мала перебрати дитину, сказати до неї, сю-сю-сю, яке ти гарненька, чи гарненький, так, і гарненькі ножки в нас, і животик, поплескати, порухати, перебрати, заповити, полюляти, покласти в колиску, так? Що в нас тепер? Ми вдягнули памперс, і поки він довго-довго-довго в нас є, ми, в принципі, можемо до дитини і не говорити. І ми це бачимо, напевно, з вами. Ми ж живемо в світі, так, і бачимо кругом себе інших батьків, інших дітей, що діти сидять на площадках, собі бавляться, самі. Мовчки самі, батьки в телефонах. Діти часто в телефонах також разом з батьками. Тобто, а це не сприяє розвитку мовлення, тому що мовлення – це спілкування, це необхідність спілкування. Тобто, батьки повинні створити якби, мотиваційний простір для того, щоб дитина хотіла спілкуватися. Виходить так, бо можна навпаки це повернути, що коли батьки ну, бачать у дитини проблему якусь, вони найперше от думають, так, все, це проблема, треба до фахівця і так далі. Так? Хай фахівець це вирішує цю проблему. Але виходить з цього, що ви сказали, найперше батьки повинні самі створити цей процес спілкування з умови, дитиною, так? Умовою, це найперша відповідальність батьків. Оцей процес так?
просто мовлення, мисленням, процес спілкування. Так? Я стикаюся з тим, що до мене приходять дітки на консультації, які дивляться мультфільми по 3-5 годин на день. Угу. Розумієте? Крім того, малі діти бавляться в ігри в телефоні. Про те, що ми говоримо, що дітям не треба давати телефон. Телефон – це все-таки зв'язок дорослих людей з дорослими людьми. Це маленька камера, маленький екран. Дитина дуже близько до очей цей екран підносить. Це миготіння екрану. І фактично відсторонення від того, що відбувається кругом дитини. Угу. Якщо, ну, це, найперше, це от, батьківська відповідальність, цей процес розвитку дитини в процесі мовлення. Часом цей розвиток зразу чіпає в процес розвитку цієї ж сфери в батьків. Так, може бути сприяти спілкуванню з дітьми один з одним. Так? Батьки починають розвиватися завдяки дітям. Так, завдяки дітям. Та. Але бачите, є ще інша сторона. Є батьки, які так роблять, а є батьки, які роблять інакше. Тобто дитина там з 2-3-річного віку ходить на всі можливі гуртки, неї зайнятий кожен день. І фактично вона, ми забуваємо про те, що основний вид діяльності дитини, починаючи там з 3 років, це ігрова діяльність. І вона розвивається в грі, вона розвивається граючись, вона вчиться спілкуватися граючись. І наше основне завдання, як батьків, це сісти там на підлогу, на килимок і побавитися з дитиною. І дорослому дядьку робити бру. І дорослому так робити бу, і робити, що їде поїзд, і робити, що літає літак, і колисати ляльок мамі з донечкою. Тобто робити все те, що робили з нами наші батьки, коли не було гаджетів. І... Ну, або не робили, і треба просто не повторювати помилок. Або не робили, і треба не повторювати помилок. Угу. Треба вчитися на тоді помилках. Ще так? До цього запитання, да, якраз, то все-таки, на що, якщо все окей, батьки спілкуються з дитиною, з нею і так далі, і дивляться, дитина також спілкується, на що треба звернути увагу батькам, якщо побачити, що дійсно є проблеми, не панікувати, що цих нема, і це нормально віковий процес розвитку переросте, і тут нема що там зразу панікувати, спеціалістів шукати. Тобто звертаємо увагу в першу чергу на те, що дитина розвивається до року згідно тих природи, не природних тих процесів. Тобто в неї з'являються там прості такі слова, там агу, гугу, мамам, навіть не мама, мам. Пап, баб, тобто такі подовження, то, в принципі, непогано. Є 10 слів, які колись зарахувалися мінімальними, такі папа, на, також прекрасно взагалі. Якщо ці слова, маленькі такі, ми говоримо, що це аморфні слова, такі початкові, вони є до року, і тут вони раптово зникають. Це такий дзвіночок, коли нам треба звернутися до спеціаліста, тому що тільки фахівець може визнати, а чому так сталося, що не так зрозуміло. Тобто має бути якийсь поступ, так? Що, якщо перші примітивні повернення, звуки. Має якесь повернення відбулося, так? Тобто були звуки, було спілкування. Мали б розвинутись далі. Мали б розвинутись далі, а тут іде зупинка і навпаки повернення. Щезло все, що було. Тобто це такий дзвіночок, звертаємося до фахівця. Вже фахівець, він визначить, чи є якісь нюанси. Нюансів може бути багато. Може бути, дитина перехворіла, це стало стресовим фактором, можливо, ще додаткові. А можливо, це початок проблеми. Тому в таких випадках треба звернутися. Критичними є 12 місяців, 15 місяців, півтора року, ну і до 24, але найчастіше це рік і півтора, коли є такі, як називаємо, відкати. А те, що ми ось говоримо. Тут, якщо можна уточнення таке одразу, чи, от ви назвали вже певні вікові, на що потрібно звернути увагу, але тут є дві крайні позиції. Перша, що є батьки, які живуть по книжці, і вони так, 2 роки, якщо ми не може, все, катастрофа і там трагедія, як з цього боку. І інша крайність, це навпаки, коли батьки взагалі не помічають, що коли дитина має бути. Ну, я розумію дитину, та й досить. Ну, бачите, якщо батьки є тривожні, ми ж цим нічого не можемо діяти. Mm-hmm. Тобто таким батькам краще піти до спеціаліста. Тому що вони спеціаліст, добрий спеціаліст завжди подивиться уважно, заспокоїть батьків або роз'яснить. І батькам допоможе, і батькам надасть якісь поради. І це буде краще для батьків. Тобто вони свою нервову систему заспокоїть. А коли нервова система батьків спокійна, то і дитина здорова. Тобто ви задавали питання мені таке ще про психологічні. Ніхто ж не відміняв дитячих депресій раннього віку. А звідки дитячі депресії? А депресії батьків, депресія мами. Тобто все ж передається, все ж на такому тісному зв'язку між дітьми і батьками, яким ми всі пов'язані з дитинства, ми з вами, і діти наші, і наступне покоління.
І от ось це є такі проблеми, на які треба думати. А наступний, от ви сказали, цей вік, там, скільки ви казали, 5 місяців, та 12? Ні, який критичний? Так, такий критичний. На що ми звертаємо увагу? Ну, тобто, перший рік життя – це коли в нас з'являються такі аморфні, прості слова. Звуки, потім після 12, та 12 місяців, 24. Після 12, так. Півтора року в нас має з'являтися більше слів, два роки. Ну, знову, бачите, це на даний момент поняття норми також не можна казати. О, я хотів нормі це тільки запитати. Отак. От. Так, я це й хотів зараз запитати. Зараз таке розширене поняття. Є дітки, які будуть говорити 20 слів, це буде норма. Є дітки, які будуть говорити 50, і це буде норма. Угу. Тут мається на увазі індивідуальні особливості розвитку якісь? Є індивідуальні особливості розвитку. Ми всі різні, ми всі розвиваємося по-інакшому. Так? Угу. Ми з різних сімей, наші батьки до нас інакші вимоги, так, до всіх. Добре, а з віком уже от 3, 4, 5 років і 6, які є отакі ознаки, ну, перед запитання перед паузою, які є ознаки проблем дійсності, а які, ну, дуже часто, що це батьки думають, що це проблема, насправді це не проблема і тут нема що хвилюватись, або навпаки, що це проблема, а батьки і не думають, що це і треба вже звертатись. Саме які є ці ознаки, після паузи давайте про це поговоримо. Ми повертаємо в студію програми «Є проблема». Нагадуємо, що сьогодні ми говоримо на тему логопедія і з чим вона пов'язана, а також які є проблеми, з якими потрібно звертатись до спеціалістів, де батьки можуть дати собі раду самі, а де взагалі не варто панікувати і все нормально, процес проходить природньо. І допомагає нам розібратися в цьому питанні логопед-дефектолог Тетяна Лялька. Угу. Отже, повертаючись до запитання перед паузою, ми говорили про те, які є ознаки нормального розвитку, там, чи які ознаки, що є якась затримка, це там вік до року, півтора, два року. А коли йдемо вже от той вік там три і після трьох років, коли більшість дітей вже починають говорити і так досить активно прориває, але в дійсності, що є такими, може бути, показниками, що є проблеми, а батьки не зважають на це. Чи навпаки, що батьки думають, що це проблема, а це абсолютно нормально. Тобто розкладаємо червоні пропорції. Ага, так. Приблизно. Так. Тобто, ну, приблизно десь так. Три роки дитина розмовляти, має розмовляти реченням. Простим, але реченням. Так? Немає речень – це є проблема. Дитина в три роки повністю розуміє звернене мовлення. Має розуміти звернене мовлення. Так. Однозначно. Навіть якщо він не зовсім, ну, дитина не зовсім добре висловлює або не дуже, але він чітко розуміє, про що. Ну, як не добре висловлює? Три роки? Угу. Вже дорослі, дитина говорить, я сам. Так, я сам, тому що це криза трьохрічного віку, який супроводжується. Я сам, я знаю. Самосвідомість. Навіть багатьох я з двох зустрічав вже, що так, сам. Так, бачите, тобто тепер ми говоримо про те, що кризис також змінився. Колись ми говорили, три роки. Ні, два з половиною, в три. Ну і в три з половиною. Тобто тому норми такі розширені виявляються. Тобто дитина розуміє фактично на побутовому рівні все, і навіть більше дитина може розповісти невеличку там історію. Якщо в нас того немає, це є проблема. Так. Чотири роки мовлення ще збільшується, звукова мова стає чіткіша, тобто в нас менше пом'якшувальних там звуків. У нас фактично може не бути шиплячих в 4 роки і сонорів. Тобто це всі шиплячі ши, жи, чи, щи, і ли, і ри. В 5 років в нас… Може не бути всіх? Може не бути. Може, це дозволяється. Добре, заспокоєно. В 5 років в нас повинні з'явитись шиплячі на 5 років, може не бути сонорів. Тобто ли, і ри може не бути, шиплячі бути. Але при цьому ми повинні на слух розрізняти такі слова, як шапка, сапка. Та. Сама дитина повинна їх розрізняти. Так, розрізняти. Тобто, і не тільки розрізняти, але бачити помилки в інших людей. Принеси сапку, лежить два предмети, вона повинна зрозуміти, що це таке. Так, вона повинна зрозуміти, що, або показати на картинці. І крім того, вона повинна, ну, критично ставитись до мовлення інших вже в такому віці. Ну і взагалі ще дитина придумує свої слова в такому віці, тобто зменшує, перекручує. Це, взагалі, оце якраз дуже забавно така дуже річ, цікавий коли такий діти вік, починають експериментувати з мовою, придумувати слова, використовувати їх так цікаво. Використовувати, так. Тобто ми йдемо тільки вперед. Тобто якщо немає динаміки, що нас взагалі має завжди лякати? Немає динаміки. Ми зупинились на якомусь етапі розвитку. Немає динаміки, нам потрібно звернутися до фахівця.
Тобто в 5 років в нас є шипляче, в нас є досить гарно розвинене мовлення. Ми взагалі говоримо, що до 5 років це сензитивний період розвитку мовлення. Мовлення найбільш сильно розвивається до 5 років. Тобто з зорової опори дитина може розповісти казку. Що значить зорова? В нас є картинка, в нас є малюнок. Ми прочитали казку неодноразово, ми її переказали, і дитина ще сама розповіла, дивлячись на малюнок, тобто з допомогою. В 6 років ми взагалі дорослі, ми вже йдемо до школи. Тобто в нас має з'являтися ли і ри, тобто сонори. Також питання, не завжди вони з'являються рівно в 6, деколи вони з'являються 6,5, деколи з'являються ближче до 7. Оцей процес можна коригувати. Але, як правило, ми радимо, щоб до моменту, коли дитина має вступити до школи, всі звуки були на місці. Чому? Тому що дитині нашій треба вчитися, треба читати, треба писати, треба орієнтуватися, як це робити. І оці порушення звуковимови будуть далі впливати на порушення, знов-таки, виду мовлення, писання, письмо і читання. Це дуже просто. Дякуємо, дуже цікаво. Але от ще одне питання, можливо, воно десь із психології трошки зв'язано, але все-таки, чи спостерігали ви таку проблему, що якщо діти в дитячому віці не поставлені правильно звуки, там якісь проблеми з мовленням, взагалі з мовленим апаратом, що потім в підлітковому віці або вже далі з цим виникають якісь серйозні проблеми і дитина потерпає навіть від цього десь, можливо? Ну, багато дітей мають порушення шкільних навичок, тому що порушення письма і читання – це все-таки порушення шкільних навичок. Багато дітям дуже важко потім на письмі. Вони не те, що неправильно, їм важко тримати ручку. Тобто це письмо абсолютно не має вигляду. Вони можуть писати по периметру з кінця в кінець листа. Тобто ці букви не будуть абсолютно виглядати. Тобто вони можуть бути оптично неправильні, тобто не сприймати оптично. Вони можуть бути порушення на слух, так? Слухові порушення. Можуть бути такі просторові. Тобто безліч нюансів. Ну, і я зустрічала свої практики до цих дорослих людей, які приходили, і ми доставляли звуки. Навіть і таке буває? Навіть і таке буває, тому що діти вступають до вищого навчального закладу, і є вимога, що все-таки мовлення має бути в порядку. Ну, я не розумію, наскільки, що от, якщо, мені здається, що коли дитина вже там підліток, так, починає там старші класи, і у нього якісь проблеми з вимовою там чи навіть з написанням. Це ж, як правило, психологічна, ну, проблема виникає, насмішки, глузування з боку підлітків, там, коли вже в такому більш дорослому віці щось не вимовляє, щось не може сказати, написати. Бачите, моя така думка, що ми забуваємо, що тепер світ, який потребує меншого спілкування. Підлітки переписуються більше. Так. Тобто молоді люди, молоді батьки, з якими я контактую в силу своєї професії, так, вони майже всі пишуть мені на Viber. То якщо мені, там легше зателефонувати, їм легше написати. Так. А підліткам ще більше. Якщо дитина, явно чітко видно, з раннього віку, рік, там, чи такий, вже починає активно говорити, а хтось там уже в 3 роки там писати, це нормально, чи це все-таки не зовсім згідно? Порушення знову ж таки. Ми знову мусимо вернутися до того, що основний вид діяльності дитини трьохрічного віку, тобто до трьохрічного віку дитина також бавиться, але вона бавиться більше сама собою. Тобто маніпулює, іграшка. У самопізнання. Ну так, в тому числі в самопізнання. Угу. Тобто навіть якщо діти бавляться в пісочниці там разом, це не означає, що вони контактують. Вони можуть відбирати там лопатку, вони можуть там насипати пісок на голову. Але більше кожна дитина бавиться просто один біля одного. Вони починають в 2 роки якби іншу дитину як особу сприймати, так? Але не контактувати. А в 3 роки у нас з'являється рольова гра, тобто ми пізнаємо світ за допомогою гри. І тому ми не повинні писати, на мою думку, все має бути вчасно. В цей вік ми повинні бавитись. Ми повинні бавитись, ми повинні, якщо ми навчаємося чомусь, то в ігровій формі. І розуміти, що дитину не потрібно перенавантажувати. А от коли дуже ранні є такі, це що я повторю, такий раптом спалах у дитини, вже з року починає говорити, розуміти, активно спілкуватися, там 2 роки. Кажуть, як старий. Такі видавати речі, речення там, і так далі. Ну, і батьки пишаються, о, дитина вундеркінд. Такі діти бувають. Бувають в сім'ях, де дуже багато розмовляють. Де залишились такі бабусі, які приділяють внукам багато уваги, тому що ми ж також бачимо зараз бабусі, які працюють. Ну, це нормально, в принципі, може бути. В принципі, таке. Якщо з дитиною розмовляють, інше, і якщо умова, дитина не має ніяких органічних уражень, тому що все-таки ми не повинні забувати про те, про що ви з мене запитуєте. Що, як батьки повинні реагувати? Якщо дитина народжується
Або там рано народжена, так? Або дитина народилася з асфіксією, або з якимись проблемами під час пологів були, так? Або були захворювання інфекційні там, до року. І батьки бачать, що розвитку є якийсь збій, все-таки не так. Треба звернутися до фахівця, тобто не затягувати це питання. Тобто, а якщо дитина все добре, і з нею багато розмовляють, і вона розмовляє, такі діти є. А ось тут цікаво, що ви кажете, звернутися до фахівця, я повністю підтримую, тому що ну, дуже часто сам ти не визначиш проблему і не допоможеш, та? На то є фахівець. Але дуже багато батьків розраховують так, от прийду до фахівця, фахівець скаже і все вирішиться. Як батькам налаштуватись правильно, коли потрібно коли очікувати результат від роботи фахівця, чи це одна зустріч, чи 10, та, і що, власне, вони, коли йдуть до фахівця, вони покладають, що фахівець це зробить, чи може потрібно розраховувати? Зраховувати, що фахівець мене навчить, що робити? Ну, якщо давайте розберемо такий найпростіший такий приклад, тобто порушення звуку вимови. Тому що це те, що є найпростіше. Так. Тому якби найшвидше вирішується, і скажімо, це не така надпроблема. Так. Приходить дитина до мене там, зі звуками, наприклад, немає шиплячих. Я ці звуки допомагаю дитині терапією, так, допомагаю їй вимовляти і кажу дома батькам, будь ласка, повторюйте. Повторюйте спочатку склади, потім слова, потім ось цей віршик. Вони приходять через тиждень і нічого не відбувається. А чому? Ми забули листочок. Ми забули повторювати. Ми не пам'ятали, що повторювати. Ну, ось такий буде результат. А потім фахівця питають, слухайте, а чого так все довго і ми гроші платили, і нема прогресу, так? Тобто ми повинні завжди розуміти те, що логопеди ми вдома в себе 24 години на добу, так як і вихователі, так як вчителі, так як і батьки. Якщо не буде мотивації вдома, мотиваційних якихось таких процесів, які там батьки для себе з дитиною своєю можуть влаштувати, так, то нічого не відбудеться. Дякуємо, пані Тетяно. Дійсно, ми розуміємо, що є ще багато, напевно, питань в глядачів наших і в нас десь, але ми не зможемо на всі дати вичерпні відповіді. Але головне, про що ми сьогодні говорили, це дійсно бути уважними до своїх дітей і наступне, не боятися звернутися до фахівця, коли ми бачимо якісь проблеми і порушення. І співпрацювати. Підбиваючи певні підсумки, скажу наступне. Найперше і найбільше, хто може допомогти дітям, це, звичайно, батьки. Тому, якщо ми не будемо уважні до наших дітей, якщо ми не будемо допомагати нашим дітям, то від кого ми хочемо отримати цю допомогу? Навіть і за великі, можливо, кошти. Тому будьте уважні до своїх дітей. І найкращий приклад цьому, мені здається, Бог, який є уважним до своїх дітей, до нас, до людства. Безумовно, ми пам'ятаємо всі слова. На початку було слово, і слово було Бог, і слово було Бог, і що Бог звертався до людей, і люди також звертаються до Бога за допомогою слів. Коротше кажучи, мова – це просто надзвичайно унікальне явище, яке відрізняє власну людину від всіх інших істот. У нас це, як кажуть, науково вища сигнальна система. І для її розвитку, ми розуміємо, це є ознака нормального розвитку особистості дитини. І це сприяє, як ми розуміємо, розвитку свідомості, розуму, соціалізації дитини. Це дуже важливо. Тому ми на це повинні зважати. І розуміючи, що найвища мета, для чого нам потрібно опановувати мову, вміння спілкуватись, розуміти, мислити і так далі, це спілкування один з одним, а також спілкування з Богом. Чого вам і бажаємо. Дякуємо, що були з нами в програмі «Є проблема». До наступної зустрічі. Нехай щастить. З Богом.